Володимир Зеленський якраз у вечірньому зверненні звертав увагу на те, що Бахмут і Кремінна і інші напрямки на Донбасі вимагають максимум сили концентрації, що там дуже важко. Поділіться останніми новинами щодо Луганського напрямку. Яка там зараз ситуація? Ну, вона в нас відрізняється. З Донецького напрямку, там, де Білогорівка, там сили оборони тримають міцно якраз оборону від наступів постійних російсько-окупаційних військ. Там атаки з боку росіян не зупиняються, обстріли не зупиняються. Але продавити, протиснути нашу оборону вони не можуть. А що стосується Сватово-Кремінної, то там ситуація інша. Там успіх на боці наших захисників. Єдине, що все ж таки в них там величезна кількість резервів, техніки. Був час замінувати все поспіль. Тому дуже важко дається кожний метр, але все одно наші війська просуваються потрохи впевнено вперед. Буквально день тому вище політичне керівництво України і народні депутати натякали на перемогу, на якісь позитивні новини з Луганської області. І вам навіть потім довелося спростувати про те, що Кремінна ще не звільнена, але там ідуть бойові дії. А розкажіть, будь ласка, звідки взагалі з'явилася інформація, що Кремінна звільнена? Там звільнили якісь населені пункти неподалік? Ну, я не знаю, хто був першоджерелом, але дійсно була така інформація, що навіть місто Кремінна вже звільнена і наші війська туди зайшли. І це ж, знаєте як, хто не дотичен, не спілкується з нашими військовими, хто не приїжджає на передову і не має спілкування з нашими захисниками, то той одразу там в ура-патріотичній формі одразу розніс цю інформацію всюди. Насправді там достатньо важкі бої, і навіть там 100 чи, дай Боже, 500 метрів, коли звільняються Луганщини, то це дається дуже-дуже важко. І всі, хто бувають на передовій, спілкуються з військовими, в принципі розуміють, яка ситуація, і чітко розуміли, що ця інформація недостовірна щодо безпосереднього заходу в Кремінну. Але все одно ми постійно на зв'язку з військовими, ми постійно їм допомагаємо, все, що їм потрібно, ми намагаємось миттєво реагувати, тому що розуміємо, що від певної нашої реакції на їх потреби якраз так само залежить і просування вперед. Я лише хочу нагадати, що Кремінна на Луганщині, місто було захоплене ще всередині квітня. І я хочу вас ось що запитати. А що саме робить Кремінну зараз зручним пунктом для оборони для російських військ? Чим унікальне місто? Ну, вони просто мали час. Якщо б, розумієте, в нас так само, ми ж воюємо проти величезної махіни 140-мільйонної. Так, в нас був бліцкріг, така чудова військова операція, яка була пропрацьована ретельно і повністю організована і виконана на Харківщині. Потім в нас була чудова операція по оточенню і звільненню Лиману. Але не можна постійно, так знаєте, галопом просто йти вперед, тому що і війська втомлюються, десь техніка пошкоджена, тому певна перерва все одно була. І якраз за той час встигли підготуватись російсько-окупаційні війська, вони встигли все там замінувати, вони встигли підтягнути техніку і резерви. Але вони чітко ще й розуміють, що якщо прийде час і Кремінна буде деокупована Збройними силами України, то тоді вони втрачають дійсно стратегічний населений пункт, бо далі вже йде Рубіжне, Северодонецьк і Лисичанськ. І в них тоді шанси дуже малі. Там навіть по Бахмуту тримати постійно от такі атаки, як вони зараз відбуваються. Тому що їх угрупування може бути розбито на дві частини. Так само і напрямок на Старобільськ відкривається. А хто контролює Старобільськ, той вогневим контролем буде тримати всі логістичні дороги Луганщини.